Мінімальна загроза. В усіх івано-франківських школах з'явилися безконтактні дезінфектори для рук. Такий подарунок навчальним закладам зробив Центр освітніх інновацій. Безконтактний дезінфектор для рук змоделювала команда юних винахідників, котрі займаються в Центрі освітніх інновацій. Втілити розробку в життя вдалося завдяки перемозі в міжнародній молодіжній програмі. Є в комплекті дезінфектора блок живлення, 12 вольт, підключається от сюди. Нажимаєте кнопочку, він включається, починає працювати. От є датчик, який реагує на руку, і спрацьовує помпа, яка дозує дезінфектор через жиклер. Тут є індикація, коли зелено світиться, готовий до роботи. Вносить рука, червоним світиться, і поки руку не забереш, він не починає знову працювати для захисту, щоб менше тратилось. Існує така небезпека, як транзитна інфекція, в тому числі від дезінфекторів, які стоять на вулицях, які треба натискати рукою. Щоб позбутися такої загрози, створено безконтактний дезінфектор, який працює автоматично, коли підставляти руку, датчик щитує, що потрапила рука, і певна порція дезінфікуючої рідини виливається на руку. Рівно вимірена, точно виставлена по програмі, запрограмовано роботу цього насосу. Новітні дезінфектори отримали представники усіх шкіл. Кажуть, в час пандемії коронавірусу ця річ на вагу золота. Тим більше, що при великому скупченні дітей виключається загроза підхопити інфекцію біля самого дезінфектора. Це цікава така річ, і потрібна і прогресивна, будемо казати. Він і безконтактний, тобто він зменшує ще можливості, кажуть, якогось переносу інфекції. Будемо сподіватися, що це буде успішний проєкт і знайде подальший розвиток. Ми будемо встановлювати там, де буде найбільше скупчення. Добре, що він працює швидко, майже в режимі нон-стоп, тобто ним можна користуватися на протязі коротких проміжків часу. Значить, це дає можливість його використати там, де найбільше скупчення людей. Це або при вході, або, наприклад, при вході в їдальню. Ми вперше отримали результати праці наших дітей за рахунок роботи їх як у гуртках Центру освітніх інновацій, так і як результат їхньої перемоги у міжнародному конкурсі «Апшифт». Ми працювали впродовж 4 місяців над проектом моделювання протиепідемічних засобів захисту громадян. Оскільки ми бачимо, яка ситуація непроста, то важливо було хоч чимось допомогти, зокрема, нашому місту. Допоки учні випробовують безконтактні дезінфектори, винахідники працюють над новими розробками. Також на тему запобігання поширення коронавірусу. Йдеться про створення безконтактних термометрів. Від звичних вони відрізнятимуться тим, що медсестра не повинна буде підходити до кожного. Школярам лише варто буде підійти до даного пристрою. І вся інформація про температуру тіла з'явиться на електронному табло. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.